Система роботи 12-ї школи по впровадженню концепції національно-патріотичного виховання у навчальний процес стала предметом обговорення на семінарі заступників директорів шкіл міста. Тема заходу дуже актуальна, кажуть його учасники, адже саме загальноосвітні заклади відіграють важливу роль у вихованні майбутніх патріотів. Концепція на державному рівні була прийнята у 2009 році, підписана рядом міністерств. Це і Міністерство освіти і науки України, Міністерство молоді, спорту, Міністерство оборони і культури і туризму. Тобто цілий ряд відомств займається саме цими питаннями. Ну і, звичайно, важливу роль у питаннях національно-патріотичного виховання належить загальноосвітнім навчальним закладам, де учні проводять найбільшу кількість часу. Свою роботу з національно-патріотичного виховання молоді колектив 12-ї школи продемонстрував теоретично та практично. Зокрема, учнівське самоврядування презентувало проект «Національний куточок», над реалізацією якого школярі працювали з минулого року, збираючи старовинні предмети українського побуту. Наша виставка налічує велику кількість експонатів. Сорочку, яку приніс наш учень Волошин Олександр, і вона дісталася йому від його бабусі, їй вже майже 100 років. Також гордістю нашої виставки є ікона, яку принесла наш зауч навчально-виховної роботи Порхун Олена Миколаївна. Ця ікона передавалася від батька до сина, від матері до доньки. Вона пройшла вже 5 поколінь. Також в нас є глечики, які у різні роки приносили наші вчителі. Є масиничка, яку принесла наша вчитель з історії та правознавства, захожа Галина Борисівна. Ми хочемо, щоб наші ровесники, дітки молодших класів пам'ятали свою історію і гордилися нею. Базовим інститутом у вихованні патріотичних почуттів дітей є сім'я. Саме з сім'ї починається шлях дитини від роду до народу. В школі створений календар традиційних родинних свят, які люблять і з нетерпінням чекають учні та задоволення відвідують батьки. Одним з прикладів родинних свят став захід у 2-му Б-класі під назвою «Дзвенить піснями Україна». На сьогодні була виховна година, і ми розповідали вірші і співали пісні. А навіщо людям потрібні пісні, як ти думаєш? Щоб розказати, що вони веселі або сумні. Почуття своєї належності до великого і славного народу у маленьких школярів викликала ще й багата національна атрибутика, присутня на святі – вишиванки, калина, коровай, одяг. Розкажи, що це за одяг, який на тобі вдягнути? Це одяг козака. Козака? Хто такий козак? Це люди, які захищали Україну. А ти б хотів бути козаком? Чому? Бо не дуже сильні. Доки одна група заступників директорів з виховної роботи разом з другокласниками співала українських пісень, інша спостерігала за роботою 9-го А-класу. Ці учні спілкувались на тему історії Бердичева, бо почуття любові до своєї країни починається з любові до рідного міста. Педагог Наталія Погорєлова на своїх уроках вчить дітей не лише правилам орфографії, а й привчає учнів думати. Перш за все, думати, що ми патріоти, патріоти свого міста, своєї України. І сьогодні в нас у школі всі заходи були патріотичними. Любов до родини, любов до свого міста, любов до України. І я вважаю, що після мого виховного заходу учні стали хоч трішечки, але більше патріотами свого міста. На виховному заході дев'ятикласники розповідали одне одному про походження назв бердичівських вулиць та історичне минуле міських будівель. Поцікавились юні дослідники і назвою мікрорайону, де розташовується їхня школа. Назва цього мікрорайону пішла від назви, тому що після від Великої Вітчизняної війни на цій території знаходились невеликі частини Червоної армії. Також цього руші називали гора Червоного Жовтня. Початкова гора, назва цієї місцевості – це Лиса гора. Це гора, яка вкрита невеликим рослинним покровом без всякої будови. А цікаво, що у давні часи на цій горі збиралися відьмаки та чаклуни для створення свого шабашу. Але у 60-х роках учні середньої школи номер 12 та комсомольці міста Бердичева активно почали засаджувати цю місцевість деревами, яку ми зараз спостерігаємо на схилах гори. Кожен бердичевлянин, думаю, повинен знати історію міста, свою його культуру, його традиції. Це дуже красиве, як і казав, це дуже красиве місто.
Колектив 12-ї школи проводить щоденну та змістовну роботу, спрямовану на виховання почуття патріотизму в дітей, дали оцінку побаченому учасники семінару. Кожен з них, безперечно, знайшов на заході дещо, що можна покласти до своєї педагогічної скарбнички. Ми побували на презентації заступника директора з виховної роботи про систему роботи закладів, де ми побачили весь комплекс заходів, який проводиться у школі не тільки сьогодні, але й протягом усього року. Дуже цікава була презентація манівської роботи учня, який підготував проєкт щодо віртуальної школи, яка теж дуже є цікавою, унікальною, і кожен із відвідувачів цього сайту може побувати в будь-якому кабінеті навчального закладу. Це теж своєрідний патріотизм до своєї школи, який починається саме меншого. Ну і, звичайно, годину спілкування, яку ми тільки що бачили, про місто Бердичів. Багато ще є сторінок, які можна розкривати, вивчати і дійсно пишатися тим, що ми живемо в місті Бердичів, у самому кращому місці на землі.